Gâteau, monsieur. Не бачу іконки. Я ж на годинник дивлюсь, думаю, щось не теж. Це ж радянські часи, мабуть, залишилось тут. Зупинилося. Щастя. Не бачу. Ні, не в гамоне, це Мар'яну мою допитують, хабарницю знайшли. Це саме останнє. Добре, ми вже з'явилися в ефірі, я бачу, що нас бачать. Як нас чутно? Гарно чутно, добре. Шановні друзі, ми розпочинаємо наш праймеріс, наш народний праймеріс з кандидатом президента України паном Віталієм Купрієм, народним депутатом України. Доброго дня всім. Да, вітаю вас також. Шановні друзі, ми, як завжди, на початку нашого праймерізу, скажімо так, радимось. Ми будемо розглядати ті питання, які ми з вами задавали, чи ми задамо спочатку ті питання наживо, які є у кожного з вас. Яка буде пропозиція? Ні, ці питання підготовлені Національною асамблеєю України громадянського сектора. Чи у кожного з вас є власні питання, які би ви хотіли задати пану кандидату на посаду президента України? Як вирішуємо? Звісно, особисте спробування. Особисте, так? Ну, і може дасте там 5 хвилин, щоб я... Да, ну, це обов'язково. Я просто на початку так раджусь з колегами. Ну, і я звертаюся до тих, хто нас дивиться зараз в ефірі. Ви також можете доєднуватися до нас і задавати питання. У мене відкрита сторінка в Фейсбуці каналу IUA-TV, на яку ми приймаємо запитання і надаємо відповіді. Пане Віталію, будь ласка. Да, я вдячний дуже вам, що ви запросили мене на такий захід. Я думаю, що це дуже добре, коли громадськість спілкується з потенційними кандидатами. Я хочу просто буквально коротко, чому я тут і чому таке рішення. По-перше, зайнявся я правозахисною діяльністю приблизно на межі 2004-2005 року. На мене вплинула дуже сильно помаранчева революція. Хоча я не брав в ній участь, я жив, навчався і працював в Австралії тоді. З такі лихі бандитські 90-ті я був підприємець, я вирішив іммігрувати і тоді отримав і освіту відповідну університетську вже на базі своєї української MBA називається, Master of Business Administration. Це саме вища ступінь в менеджменті. І там залишився працювати. І знаєте, якось навіть розмовляв російською мовою і не тягнуло мене в Україну. Але певні моменти, от рік за роком, продовження життя, воно таке відчуття ностальгії дуже сильне і ототожнення з своєю нацією відбулося. Я зараз не буду усугублятися, що відбулося, я колись про це обов'язково розкажу, але мені дуже захотілося повернутися, але не було, знаєте, от думаю, ну що це кучмівство, я підприємець, мене постійно напади вбивали, там кров, ми займалися бізнесом, на ринках торгували з батьками. От. В цій ситуації, коли відбулася помаранчева революція, я повірив, я як романтик, я все кинув, там, у мене була робота дуже високооплачуєма, у мене все було нормально, але я повернувся і захотів себе десь примінити в громадсько-політичному житті. На той момент я зустрівся з Миколою Катеринчуком, він очолював виконком партії «Наша Україна», і він мені запропонував працювати по партійній лінії в виборчому процесі, де я мав фах, значить, в виборах 2006 року. І от саме цього моменту, от 5-6, почав я свою громадсько-політичну діяльність, паралельно ведучи бізнес. Бізнес різний, якщо буде запитання, я розповім. Середній такий, або маленький більший. От. І одна із порад Миколи Катеринчука була, коли треба вже настав момент мені самостійно йти політичне життя, він каже, я поїхав, повернувся в своє рідне місто Кам'янське Дніпропетровської області, колишнє Дніпродзержинське. І він порадив, зроби програму, приєднайся до нас, до моєї програми «Народний адвокат». У мене ще не було тоді юридичної освіти, але настільки мені це сподобалось, тому що право людини для мене, ну, справедливість – це одно було з головних речей, чому я вирішив зайнятися цим. І я створив організацію громадську, називалася «Дніпродзержинська правозахисна спілка».
долучив таких фахових нормальних юристів, які приділяли частину свого часу громадській роботі. І ми прямо навіть, коли я вже з ними попрацював через рік, я на вулиці прямо виходив і по програмі «Народний адвокат» збирав людей і просто там з ними спілкувався, якісь консультації давав. Люди мене оцінили, я вважаю, що я непогано попрацював, люди обрали мене друге місце на міського голову у 2008 році. І саме з цього моменту потім росла така довіра, оскільки я продовжував роботу і ще розвинув дуже сильно антикорупційну діяльність, і мене тоді обрали народним депутатом. От, на жаль, що відбулось далі, я йшов, мені люди з команди Порошенка запропонували, я йшов слоганом таким «Жити по-новому», переконував людей, люди мені не дали дуже хорошу, там, під 35% рейтинг довіри. Значить, все було добре, але я прийшов у парламент і зрозумів, що сам президент абсолютно з іншими. Той прийшов до влади. Я не хочу хвалитися, але я перший депутат, який розпізнав, або ж не розпізнав, а заявив публічно, хто такий Порошенко, можна так сказати, з його ж фракції. В січні 2015 року, через півтора місяця після повноважень, Юрій Луценко, глава фракції, показував мені на двері, щоб я виходив, тому що я мав свою думку по всім позиціям, які обговорювалися. Це починалося все з Римського статуту Міжнародного кримінального суду, якщо хтось розуміє, про що йдеться, Гаазький трибунал, коли я зібрав підписи, щоб впровадити його в життя, щоб російських найманців на Донбасі судили трибуналом, який не є у нас, а діє значить, в Гаазі, то Порошенко наблизився до мене і сказав, не роби цього. Тобто для мене це означало зговір з Путіним. Тобто вже тоді було зрозуміло. І після там певних звинувачень на нашу сторону, на сторону Дніпропетровської команди, так зване Дніпровське, я вийшов у березні місяці 15-го року з заявами, хто такий Порошенко, і присвятив все своє старше таке політичне зараз життя до сих пір, щоб викривати ці злочини, які він творить. Я узнав більше, і з кожним днем все більше, більше, і журналісти, і всі, і потім воно пішло сніжним комом. От. Але, бачачи це все, чи можеш ти це виправити? Чи можеш ти вплинути? От я зараз з одного суду йду на другий суд, я навіть парламент не можу пройти, тому що крики про допомогу сповсюди. Значить, правоохоронні органи, такі як Матіуси, Луценки, не генпрокурори, вибачте, вони віджимають бізнес, рейдерством займаються. Значить, вони звинувачують невинних людей і відпускають той же час злочинців, не чіпають корупціонерів і прикривають своє оточення. Такого хаосу в правоохоронній системі, а я зараз заступник голови правоохоронного комітету, я не бачив ніколи, навіть як правозахисник. В цій ситуації я подумав, що можна змінити. Ну так, я буду писати заяви, буду подавати до суду, але навіть Європейський суд з прав людини приймає рішення, а вони не виконуються. Ви це все добре знаєте. Тобто з такою безлад такий створився, що я зараз стояв тільки що в Печерському суді, після цього і я ще буду повертатися назад. Так люди казали, так за Януковича було легше, розумієте? От навіть до такого дійшли, що я боровся так з режимом Януковича, двічі мене вбивали. Я єдиний юрист за мандатом Майдану під час Революції Гідності. Я судився з Януковичем в Вищому адміністративному суді. Признати його бездіяльність незаконною за те, що він не притягає Захарченка до відповідальності за побиття студентів. Але в цій ситуації якийсь був процес, якось можна було. І в цій те, що в мене, я прийшов до висновку, що треба іти у владу, треба займати керівні пости і оці всю балаканину, що система, значить, її неможливо змінити. У кожної проблеми є прізвище, ім'я, по батьки. От як буде нормальний керівник, я вважаю, буде і нормальна система. І в цій ситуації я вирішив балотуватися в президенти. Дуже багато людей, близько 30%, ви знаєте, хоче молодих людей, які не мали, скажімо, таку негативну шлейфу, які рішучі, дієві. Я вважаю, що в останній місяць кампанії дуже сильно все зміниться. І навіть зараз нам всі кажуть по нулям рейтинг. Я думаю, є великий шанс брати гарні відсотки, навіть уходити в другий тур. Це моя позиція. В будь-якому випадку треба формувати свою політичну команду, в фракцію заводити Верховну Раду, місцеві органи влади. Треба ставати владою, щоб змінювати ситуацію якнайкраще. Ну, такий мій вступ. Я готовий відповідати на будь-які запитання. Дякую, пане Віталію. І я хотів би запропонувати перше питання. Хто має на цей час там власну думку чи питання до пана Віталія? Будь ласка. Ну, представьтесь, будь ласка. Я просто хотел
першу чергу, в першу чергу я вважаю, що щоб у нас розвивалася економічна країна, ви перше питання піднімаєте економічні показники. Треба навести лад в правоохоронній системі і в судовій системі. Дуже багато випадків до мене зараз звертаються підприємці і великі, і маленькі, про те, що у них рейдерські відбирають майно. Це Ігор Бойка, житомирська фабрика «Ласощі», ви знаєте, Порошенко відібрав у нього. Це і сама корпорація «Рошен» не залишається у своїх людей відбирати все. Скажіть, хто буде інвестувати в країну, в якій порушується конституційні права на приватну власність? Я готовий гарантувати, дійсно, що має робити, до речі, президент. Економічно, ви знаєте, у нас прем'єр більше займається цим питанням. Але президент має гарантувати права людей, конституцію, законність. Це через реформу двох, я вам сказав, напрямків правоохоронних судів. Якщо хочете далі, я розкажу як. Але зараз перше питання. Друге питання. Звісно, спрощення всіх торгівельних, не торгівельних, а економічних бар'єрів, там ведення бізнесу, початку, зупинення. Звісно, банківська система, сектор зробити так, щоб кредитував під нормальні відсотки, тому що зараз зашморг на шиї і ніхто не може розвиватися. Але саме головне, щоб капітал, скажімо, вільно себе почував, був захищений. Оце мої перші речі, які зроблю. Щодо підняття пенсій і, скажімо, мінімальних заробітних плат. У нас є дві самих головних корупційних схеми, ну таких самих головних. Є ще менших багато. Але вони значить, до того зводяться, що існує така серйозніша корупція на митниці, це контрабанда. І друге, що у нас не сплачуються податки, передусім великим бізнесом, це офшорні махінації, це податкові ями. І якщо малий підприємець якось там захищений єдиним податком, а великий, бачите, олігархічний, іде на зговір з податківцями, іде на зговір з поліцією, зі всіма правоохоронними органами, і нічого не сплачуючи виводить гроші. За підрахунками, які ми вже зробили, і воно вже експертне середовище багато каже, у нас приблизно 5 мільярдів доларів на рік ми втрачаємо від контрабанди, 5 мільярдів приблизно від податків, несплати податків. Це ми маємо десь приблизно резерв, 10 мільярдів, це третина, можливо, ну може четверта частина нашого бюджету. Це ми можемо зупинити це все впродовж півроку. Ну я би сказав, один фіскальний рік, і в нас буде шалене наповнення, якщо ми це зупинимо. Якщо ми це робимо, однозначне підняття пенсій з життєвих стандартів до рівня, який дозволяє жити не за рівнем біологічного існування, як нам Рева сказав, а більш-менш нормально, я думаю, в декілька разів мінімальна пенсія, в рази в три. От, а воно буде спокійно це наповнюватися. Ну, але саме головне – це позбавитися залежності від Міжнародного валютного фонду. Я вважаю, нам не потрібні ці запозичення. На таких умовах, коли нам диктують піднімати ціну на газ, чому ми не можемо газ віддати українського видобутку, який є власністю українського народу, віддати людям? Чому? Тому що нам хтось з Америки це каже, що так не можна. Я вважаю, що це на ці умови йти не можна. Продавати землю в умовах, коли нема системи захисту права власності, також не можна. Тому що їх скуплять. А хто буде, значить, Єрепенець, як то кажуть, проти нього сфабрикують кримінальну справу, він безкоштовно її віддасть. Тобто в таких ситуаціях для покращення життєвого стандартів, це інвестиційний клімат, захист приватної власності, нормальна монетарна політика і однозначно, ну, останнє, що я вам сказав, що зупинення цих корупційних оборудок. Є ще запитання? Добре, будь ласка, пане Сергію. Можна мікрофон трошки вище? У мене два коротких власне запитання. Перше, ви плануєте як президент спілкуватися з громадськістю, зокрема з найбільшою такою інституцією, як профспілки? І друге питання витікає з того, що ви тільки що сказали. За Конституцією Україна – це соціальна держава. Ви, як майбутній президент, як розумієте термін «соціальна держава України»? Дякую. Ну, перше, однозначно, я спілкуюсь зараз з людьми. Якщо ви помітите мою сторінку у Фейсбуці, то політики, ну, приблизно у кого є там сотні тисяч або мільйон підписників, зазвичай самі не відповідають на ті, ну, спілкування, яке ведеться. Я відповідаю. От Тимошенко, Порошенко, Гриценко, вони можуть в меседжах, а от вести діалог, я веду постійно, мене навіть дружина свариться зі мною, що я забираю такий час від родини, іноді вечором, вночі. Люди пишуть по різним питанням. Я правозахисник, розумієте, мене можуть підняти будь-який момент, будь ласка, допоможіть, тому що таке свавілля. Я звик спілкуватися з людьми і напряму, я проїхав зараз 120 міст за 4 місяці.
Ви можете собі уявити, все, я тільки Одеська область і Закарпаття не це. А так всі міста від 20 тисяч населення в Україні я проїхав. От, я, там повсюди багато людей. Тобто для мене це звично, я буду спілкуватися. Щодо другого питання, нагадайте, будь ласка. Я розумію. А, соціальна спрямованість. Я, да, в мене соціальний ухил є. Я вважаю, однозначно, треба повернути соціальну справедливість, яка полягає в тому, щоб розібратися з нашими олігархами. Яким чином це можна зробити? Я вважаю, треба починати з умов приватизації. Приватизовані були стратегічні об'єкти, енергетична особлива сфера. В багатьох випадках там були при приватизації записані інвестиційні і соціальні зобов'язання. Я впевнений просто на 90 там чимось відсотків, що нічого не виконано. Тільки, може, можливо, дрібні якісь. Навіть якщо ми зараз кажемо по фірташевським облгазам і згадаємо, що вони в тарифі брали у людей гроші на те, щоб встановлювати лічильники індивідуальні на постачання газу, вони ці гроші просто розікрали, жодних лічильників не встановили. Зараз начебто уряд приймає рішення, але хто буде компенсовувати за те, що відбулося в минулому? Тобто зібрати всю інформацію, поставити запитання. Не треба одразу садити, я вважаю, в тюрму. Треба одразу дати можливість виконати те, що вони не виконали. Податкові подивитися, що там хто виводив. Ну, а якщо приватизація за копійки, звісно, там це треба повертати, оскаржувати в межах кримінального процесу. Надати певний час, там 3 місяці, там 5 місяців, 6, це обговорюється, скільки треба, щоб виконати. Якщо вони виконують, у нас одразу бюджет, я вважаю, теж 10-20% буде плюс, тому що там страшні цифри сидять. От. Після цього, будь ласка, якщо вони ведуть політику, яка соціально спрямована, якщо сплачують податки, то я вважаю, бізнес має працювати, тут проблем немає. Якщо ні, ну є різні варіанти, вплоть до націоналізації через рішення судів. Будь ласка. Да. Так, ну, перший був, я вибачаюсь, перший був, ні-ні-ні, Руслан, ну не бачили, я вас потім... Руслан Держенко, міжнародна дипломатична місія. Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до подвійного громадянства? До громадян чи до посадових осіб з подвійним громадянством і просто громадян України? У мене не тільки ставлення, у мене вже є реакція офіційна. Я вважаю, що в Україні, якщо ми кажемо про такого громадянина з низькими статками, створена така штучна ситуація, коли люди змушені для того, щоб там отримати роботу потім в Європі, все, іти по такому шляху, як ми бачили, знаєш, в Угорщині, в посольствах і все. Що би я зробив при цьому? Однозначно, треба підняти тут статус нашого українського громадянства і життя, щоб люди не дивилися туди. Це треба робити. Але в ніякому разі не можна дозволяти посадовим особам, депутатам мати подвійні громадянства. Я вважаю, це зробити дуже-дуже просто. У нас, якщо людина іноземний громадянин, він не допуститься фактично, якщо він заявить, що він іноземний, до участі в виборах повсюди. Треба просто в анкеті, яка йде, особова справа, або анкета в ЦВК, яка заповнюється, написати, чи маєте ви додаткове громадянство, якщо маєте, то коли отримали, і якої країни. От і все. Це навіть закон не треба змінювати. Я направив Гройсману, в ЦВК, повсюди направив такі звернення з вимоги, щоб вони це зробили. Якщо б зробили, повірте, наступні вибори, якщо людина пише «немає», то це службове підроблення, це тюрма вже. Вже 366 стаття, можна там 350, ну різні статті, вже це кримінал. Якщо виявиться, людина вже буде боятися. Багато людей з іноземними паспортами просто не підуть або будуть змушені віддати ці паспорти. Якщо людина в політиці, людина на державній справі, він має захищати інтереси виключно України. Це моя позиція. Буде. Да, будь ласка. Знаете, что у нас деньги выводятся большинство офшорами. Как вы, когда придете президент, как вы будете бороться с этим, с офшористами? Это первый вопрос. И как вы собираетесь открывать социальные инвестиции? Скажімо, офшори, вже ж є ініціатива, вона просто блокується. Це транспортне ціноутворення, це податок на виведений капітал. Є різні моменти, які дозволяють з цим боротися, аби було бажання.
Я думаю, що застосувати ці схеми можна, а більш того, думаю, змушувати треба. Коли побачать олігархи навіть або люди середнього класу, будь-хто, хто власники бізнесу, що у нас вигідно інвестувати, у нас дійсно вигідно інвестувати, у нас і ресурси є гарні, і люди у нас гарні, все є, то я думаю, це питання взагалі воно зникне з порядку денного. Зараз просто чому гроші виводять? Щоб сховати їх десь, розумієте? Або потім повернути вже, коли є можливість щось з владою домовитися, там землю собі відхапнути десь чи щось, і повернути і сказати, що це начебто іноземна інвестиція. Ну, реальної системи у вас немає. Ну як? Вони вже законопроекти є про Верховній Раді. Не те, що у мене, вони є в Верховній Раді, лежать. Угу. Я не вносив, але вони є, їх можна розглядати. Можна буде посмотреть? В Верховній Раді зареєстровані. Про транспортне ціноутворення. Програма є, я її оприлюдню трошки пізніше. Щодо стосується економічної частини і оцих ж понять, я підтримую ті ініціативи, які, ну, я їм просто... Нас більше всього інтересує якраз економічна система. Ну, хоча ви розумієте, що президент, це передусім, це гарант Конституції прав людини. Я просто перший з освіти економіст, фінансист, тому я розумію, про що йдеться. От. Проте вважаю, що без того, як навести лад в системі гарантій прав людини, нічого не відбудеться. Будь ласка. Соціальні ліфти. Давайте по одному питанню, да. У нас стисли час. Воно ж, розумієте, в чому суть? Все ж створено, в принципі, в Україні, написано нормально на папері. Конституція в правах людини нормальна, вона одна з найкращих в Європі. Конкурси всі, все відкрито, все прозоро. Воно просто все ігнорується і не виконується. Розумієте, якщо буде виконуватися законодавство, тут будуть і ці ліфти, і будуть люди, які з кращими знаннями, з кращою мотивацією, все, але не за гроші, будуть потрапляти на певні посади. Я абсолютно не бачу тут. Просто ви подивіться, як все поплюжиться. Виграє нормальна людина, потім його збивають по судам, на нього кримінальні справи порушують чи ще щось, і він просто тікає з країни. От Сергій Зуєв, це коли Укренерго виграв голова, він зараз працює в Ірландії, наприклад. Його Кононенко збив фактично. Хоча людина, її Абрамавіч, ви знаєте, да, такий був колишній міністр економіки, він його організовував цей конкурс, приїхали світила з Європи, його обрали, все, а потім його судами просто змусили уїхати. Сфабрикували справу, що він в Криму був цей не терорист, а державна зрада. Розумієте? Ну що, яка державна зрада? Що ви кажете? Ну просто залякали людину. Да, будь ласка. Да, спасибо большое, що Віталій Пов, волонтер, підприємець, вимушений пересування. Скажите, пожалуйста, вот, ну, четко, конкретно, потому что, ну, в принципе, все кандидаты говорят схожи, как бы, вот, четкие механизмы. По международным обязательствам, как нам выйти с этой кобылы, потом, как вы будете мотивировать реально внутреннего так называемого инвестора, которым все призывают. Вот, люди должны конкретно сделать, вложить в свою страну, построить свое государство, конкретные вот, механизмы. И как, с кем, то люди, вот, с которыми вы это будете делать, конкретно фамилии тех управленцев, системщиков, государственников, с которыми вы заходите. Потому что махину такую подавать одному или спортивной футбольной командой невозможно. Спасибо. Ну от ви знову кажете економічні перетворення, кажете, який я уряд бачу, наприклад, да, ви це маєте. То, що я формую команду передусім силовиків. Я хотів би, щоб президент не мав виконавчих функцій влади, щоб він мав контролюючу гілку, але сформовано, чисто в мене прописано детальний механізм. Цю команду я представлю, це силовики є і вже на пенсіях, які не погодилися, наприклад, пішли від правоохоронних органів. Що стосується економічної частини? Перша людина, якій я запропонував співпрацю там у якості прем'єра, це Міхайло Саакашвілі. Я вважаю, що людина показала результат, поїдьте в Батумі, я там маю квартиру. Я думаю, що ми зберемо. Головне – політична воля, щоб не було така людина, як Гройсман зараз, який тобі каже одне, він сказав, я зупинив корупцію на митниці, да? От він нещодавно, місяць тому сказав, що він скаже нам, хто там цим керував. Виявилося, що нічого не зупинив. Да. Конкретно. Команди, я б сказав, я запропонував по прем'єрству. Хто буде в уряді, я поки не маю кандидатур, і я не формую уряд. А силовики я покажу, однозначно це буде. Щодо, значить, міжнародних запозичень. Я вже відповів на це запитання. Я вважаю,
що треба віддавати борги зараз, а не брати на цей. Щоб віддати, у нас зараз 2 мільярди доларів, нас викручує руки на Міжнародний валютний фонд, коли у нас є 10 мільярдів лежить під ногами, на чисто цих корупційних оборудках. Я ще хочу нагадати, Нафтогаз України нещодавно премію собі виписав, 42 мільйона доларів. Я хочу нагадати, значить, як зараз по формулі Роттердам Плюс Порошенко 36 мільярдів гривень за Мхметовим з ціни на електроенергію вимив. З таких тем, ну, у нас мільярди уходять, розумієте? Через зупинення, от якраз президент, силовики мають зупинити це все, і воно почне працювати на економіку. Як бізнесмену прийти? У мене бізнесмен прийшов, який постачав сиромолочні продукти дітям, значить, у Кличка в Києві. І він каже, мене захотіли вибити з ринку, з СБУ, контрозвідка. Приходить до нього і каже, ваші продукти не відповідають. Я кажу, я Грицаку дзвоню, вибачте, вже дзвонить, змушений. До чого тут контрозвідка? Чому СБУ займається дитячими продуктами? Що Путін поставив ці продукти? Розумієте, всі ситуації, оце прибрати тиск силовиків, не давати можливості гнобити бізнес і державні закупівлі. Вибачте, у нас іде написано прозоро, але воно не прозоро. Все рівно організовується все, як кому треба. Більш того, людина виграє прозоро, потім вони домовляються судами, все його убивають. Оце треба зупинити. Рівні можливості для будь-якого підприємця на ринки державних закупівель, органів місцевого самоврядування, гарантія права власності. Правоохоронці не лізуть в бізнес, якщо він легальний, законний. Ну, така ціла система, але вона буде працювати. Да. Володимир Волков, потім Олексій, потім Віталій. Да. Будь ласка. Доброго дня. Ну, я вибачаюсь, було по два питання. У мене два крутинки. По одному питанню я всім даю, ви знаєте. Якщо хтось взяв, то його справа. Ні. Я вже не можу вибрати, то маю два питання, не знаю, з якого почати. Давайте більше. Починайте. Я завжди задаю питання, де роботи брати гроші, бо це традиційно відбувається, але почну з іншого. Ви розповідали, що не подобається, як працюють силовики, як влаштована система. І я так відчуваю інтуїтивно, що вам ця система не подобається. Не подобається система, але ви ж обираєтесь по старій системі президенти, і ми будемо обирати парламент теж по старій системі. Що б ми не робили за 27 років, нічого змінити не можна, бо контролюючу функцію, як зникла ЦК КПСС, контролююча функція залишилась тільки в зграї тих хлопців, які захоплюють владу. І вони ділять владу на три частини. Тобто щось розводить Верховна Рада, щось бере на себе пріоритет президент, і щось бере уряд на себе виконання. Скажіть мені, будь ласка, може нам потрібен філадельфійський акт якийсь? Може нам потрібно, ми ж на Майдані постійно говорили, давайте змінимо систему. Може нам потрібно перезапустити, а потім обирати президента і Верховну Раду? Ну дивіться, хто буде перезапускати? Знову таке питання. Ніяк це неможливо. Я думаю, що має бути перша людина, яка обереться, якась нова людина з новими ідеями, і вона почне це все ламати і будувати нове. Ви кажете, що дійсно є там різні перехрестя повноважень. Я вбачаю так, що якщо президент прийде з ініціативою до парламенту і скаже, я віддам всі функції виконавчої гілки влади, я не буду призначати голів обласних, там, районних державних адміністрацій, там, ну, взагалі не буду нікуди лізти, тільки я формую. Це зміни до Конституції, але точніше нову Конституцію треба ухвалювати. Формую інститут префектів, інститут, які будуть представляти контролюючу гілку і навіть повернути так званий загальний нагляд. Ви пам'ятаєте, що це таке в прокуратурі. Тільки прокурорам не можна давати. Це страшні люди, розумієте, вони його не так використовують. Але зараз хаос твориться і на місцях. Зараз приймаються рішення незаконні, і люди не знають, куди піти. Суди не працюють параліч. От якщо префект своїм рішенням зупиняє дію акта, передає до суду, і суд вирішує його долю. Це була контролююча функція. Префекту надати право, наприклад, піднімати питання про відставку будь-якого чиновника, будь-якого правоохоронця. Він піднімає питання перед тими, хто його призначав. Не відбувається, перевірка пройшла, не відбувається ніяких дій, він іде до суду і суд має право прийняти рішення на звільнення. Я вважаю, що треба президенту надавати можливість через суд звільняти будь-кого, і хто порушує права людей судовим рішенням. Я вважаю, що Служба безпеки України, яка зараз існує, надасть можливість, да, вона зараз витворяє там, що за що завгодно, і я навіть передачу записав, вчора вийшло в 23:00, що вони роблять, але президент
своїх людей нормальних ставить, і я вважаю, що корупцію треба розглядати як державну зраду. І тоді Служба безпеки України, не зважаючи, що в парламенті, не зважаючи, що там, вона може поставити всіх на місце і змусити все-таки працювати законно. Президент може це зробити. У мене є сценарій по силовикам. Щодо грошей, ви сказали, я зараз відкриваю приблизно 20 приїхав. Ні, по грошам. Іван Михайлович, можна на уточнення одне питання? Да, на уточнення в рамках того, що я питав. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що президент може одноосібно запустити такий механізм по зміни існуючої системи. Тобто, якщо ми візьмемо аналог ПДД, то ви поїдете по лівій стороні при правосторонньому русі? Ні, президент має право законодавчої ініціативи невідкладного розгляду. Нова конституція, оце треба зробити. Він каже, я беру це, контролююча функція, я не лізу сюди. То парламент, вони думають, у нас стає більше повноважень. Ми тепер президент, ми не лізе в нашу діяльність, ми тільки контролює. Я думаю, що можна знайти такий консенсус і ухвалити відповідне рішення. Тому що це буде врегульовано гілками влади. Після обрання президента? Після обрання президента. А до обрання нам не потрібно нове президента? А як ми її ухвалимо? На які засади? Референдум, хто його призначив? По-перше, хто ухвалить закон про референдум? Його скасували в Конституційному суді, незаконно. Хорошо, хто внесе? Я подав свою ініціативу. Яка із цих ініціатив розглянута? Андрій Порубій, це маріонетка Банкової. Він нічого не зробить на захист України, поки йому не подзвонять. Парламент перетворився в фікцію, ви це бачите. Абсолютно нічого там не відбувається. Чому я негативно до цього відношусь? Ставати президентом і нав'язати свій порядок денний. Проукраїнський і патріотичний, і чесний. А як відбулося в Філадельфії? Як так вийшло, що вони з одного... Пане Володимире, це вже третій. Так, заждіть, у мене тут черга. Да. Олексій, будь ласка, потім Володимир, потім Сергій. Олексій, у мене питання щодо місцевого самоврядування. Воно є важливе, чому? Тому що президент може, коли приходить до влади, він або її набирає, забирає на себе, натягує, як це зараз відбулося, або він передає на місця. То питання такого, пане, як ви ставитеся до сьогоднішнього процесу децентралізації? Якщо негативно, то розкажіть, що таке є самостійні незалежні громади? Я за те, щоб все віддати громадам. Абсолютно вважаю, що треба скасувати всі обласні, державні і районні адміністрації, інститути не потрібно. Тільки залишити контролюючу гілку влади через префектів як державної влади. Все решта, можливо, міністерські там якісь по профілю своїм ідуть. Але розпорядження землями, ресурсами, це все треба віддати. Дивіться, що зараз відбувається. Проєкт бюджету вносять. Наскільки я помиляюсь, 250 мільярдів – це місцеві бюджети. А дотації їм йдуть, можливо, скажуть, на виконання державних повноважень. Більше – 350 чи щось таке приблизно. От в цій ситуації це вказує на те, що так не можна робити. Треба залишити більше податків на місцях і дати їм ці повноваження. І розбирайтеся і з податками, і з грошима, і школами, і садочками, і всім, і лікарнями, і всім. Що ж ви робите зараз? Вони потім ці гроші у вигляді субвенції або дотацій передають на обласні державні адміністрації. І він сидить в області, керівник, ти до мене гарно відносишся, я тобі даю, тобі не даю, і нічого ти не зробиш. Це маніпуляція чистої води, цим не можна займатися. І гроші віддати, і ресурси віддати, хай громади посильно роблять державний внесок. Я за децентралізацію, але не таку, яка зараз відбулася, абсолютно. Віталій, будь ласка. Олександр Палій, журналіст. Пане Віталію, ви дуже слушно сказали щодо МВФ, що ви хочете відмовитися від доповіді МВФ, але хотілося б зрозуміти ваш план дій, яким чином. Ну, як варіант, чи плануєте ви оголосити технічний дефолт? І другий варіант, чи які галузі економіки, на вашу думку, стануть при вас пріоритетними розвитку? Ми будемо вирощувати кукурудзу, рапс, чи ми будемо будувати літаки і просувати ті технології? Ну дивіться, я вже третій раз, можливо, так не дочуваю, як я бачу все. Я бачу, що зараз нам треба 2 мільярда, щоб не оголосити дефолт. 2 мільярда при існуючих мінімально 10-мільярдній корупції по цьому, це приблизно 2 місяці роботи, зупинення корупційних схем, і ми закрили цю дірку. А далі піде в плюс. Ну це тільки одне, я вам сказав, це митниця і офшор.
А там маса всього. Навіть кожна державна закупівля йде з відкатом, ми це знаємо. Від 10 до 20% приблизно, а може й більше. На Донецькій, Жебрівській, мені сказали, в Донецькій області, мені сказали, що до 50%. Вони Краматорськ площу, значить, плиткою поклали і декілька там дерев посадили. 150 мільйонів гривень. 150 мільйонів гривень. От, там страшні суми проходять. Тому зупинити це все, це надасть можливість поштовху і додатковим послугам, роботам, на які зараз просто ну, ми їх не бачимо. Друге питання, ви це пріоритет. Іде дискусія, да, дійсно про блокчейн, про значить, як сказати, інформаційне суспільство. Я абсолютно за. Я думаю, що воно покаже, у нас дуже такі гарні виші є. І готуються фахівці гарні. Звісно, що я не бачу Україну як ресурсною базою для і в тому числі Європи, вибачте. Я проти того, щоб ми ліс-кругляк різали наші гори і віддавали, значить, це. Я вважаю, що треба навпаки дозволити обладнання завести технологічно високе, навіть під індустріалізації там трошки попрацювати, щоб оновити наші основні фонди. Однозначно інтелектуальна власність у ці всі наші. У нас дуже грамотні фахівці в програмуванні там повсюди. Треба вискакувати вперед, але ці високі технології, які ми маємо принести і до урядування. Я виступаю за введення таких речей, як це скасування цих комісій, всіх видів, і на мобільному телефоні. Ми маємо прийти до цього. Відбувалося, щоб всі голосування за депутатів, за президентів, за раду, щоб референдуми проводилися дуже швидко. І, до речі, я пробую і спробую це зробити до виборів, показати і розробити одну технологію. У мене є людина, яка цим займається, щоб всіх запросити, наприклад, роздати кожному там або на кожному завантажить цей додаток. І ми спробуємо проголосувати за когось, наприклад, скільки буде часу для того, щоб встановити результат. Це буде цікаво. Якщо по всій Україні це зробити, у нас фальсифікації просто зникнуть. От я так що думаю, що і високі технології і в виробництві розвитку країни, а також в урядуванні країни. Ну, будь ласка. Да, добрий день. Меня зовут Алексей. Вы так ультимативно ко мне подошли. Я являюсь представителем блокчейн технологии в Украине. Мы занимаемся параллельно большим там голосованием и выборов. Мне стало интересно, вот, к примеру, в Украине есть электронная глина, которая несколько лет разрабатывалась коммерческой структурой, была абсолютно бесплатно передана. И сейчас где-то на задворках Нацбанка лежит. Это абсолютно, к примеру, аудируемый, там, снижающий коррупцию инструмент. Как вы к подобным вещам относитесь? Потому что каждая власть говорит, да, мы придем, порядок наведем, все будет прекрасно. Но каждый раз коммерческие структуры выкладывают миллион своего времени и получают обычно ничего. Я вважаю, що от біткоїни, там ще якісь, ну дивіться, працювали собі люди, нікого не чіпали, щось виробляли, за все сплачували, електричество там все. І тут починають їх всі гнобити. Ну от я особисто десь два або три випадки витягував людей від СБУ. Коли СБУ на них наїжджає, там в гаражі щось у них було, там по 100 тисяч доларів вартості більше. І їм кажуть, ви ці кошти, ви переправляєте в ЛНР, ДНР і там розраховуєтесь за якісь там послуги. Тобто фінансуєте тероризм. Я вважаю, це неприпустимі речі. Нехай розвивається Україна, нехай всі технології розвиваються. Я абсолютно. Да. Наступний так. Анатолій Гарьканенко, Кримський округ. Вопрос по Україні. Ваше відношення к змінению 10-го розділу Конституції України? Ну, я взагалі не хотів автономію бачити. Я це заявив. Да, може, це не популярно, може, татари не хочуть мене слухати. Але я вважаю, що Крим має бути український, і питання, коли йому надали автономний статус, він був використаний проти України. Я вже не тут прийняв, да? А ДНР теж дали автономний статус. Донецької області. Давайте я не знаю, я не давав. Правозащитник, ви не правозащитник. Ми з вами це обговорювали. Ви не правозащитник в такому числі, тому що ви не даєте право кримськотатарським народам самоприділитися. Можливо, колись. Ви такий же, як русський ліберал, розумієте, такий же абсолютно, який не дає права. Українському народу. Я вибачаюсь, шановні, давайте по черзі. Давайте по черзі. Точно такой же, понимаете? Давайте по черзі. Ви не правозащитник. Ще раз, я прошу. Таких правозащитників і таких лібералів ми вже бачили в Росії. От благодаря таким групам случилось якраз то, що случилось з захватом Криму. Дякую. Да, будь ласка, Сергій Горбаченко, наступний. Я вибачаюсь, шановні, у нас є порядок. У нас громадські слухання, громадська платформа Національної асамблеї України. У нас є порядок.
Я нікого не ображаю. Але якщо ми домовилися, одне питання, у нас все йде з перших слухань. Якщо щось не подобається, є час, можна прийти на спільну зустріч. Тут відкрите спілкування. Ні дискурс. Ні, ну я позицію, так. Я ж відповів свою позицію. Можна я просто маленьку ремарку? Тільки коли у нас йде діалог, то ну дві сторони. Я розумію. Приходьте, будь ласка, на наше засідання, вносіть на порядок денний, якщо це буде проголосовано, ми це приймемо. Врахуємо. Дякую. Сергій Горбаченко наступний. По черзі. Вимкніть, будь ласка, мікрофон. Сергій Горбаченко зараз наступний. Потім я вам дам. Я вже давав вам слово. Доброго дня, Сергій Горбаченко, також правозахисник. Щодо правозахисної діяльності. Дивіться, наслідками вашої правозахисної діяльності, в тому числі і вашої, ну і взагалі нашого парламенту, у нас зникло слово «Україна». З Нацполіції, Генеральної прокуратури і з Верховного суду. Тобто українці, по суті, забрали право, я на цьому не буду цитувати, позиціонувати себе з державою України. Коротенька ремарка щодо там дефолту, ви казали, що 2 мільярди прокладати. Це все воно вони як на себе піде з питання. Чи рахуєте ви не введення воєнного стану з 2014 року за явних умов того, що відбувалася військова агресія, бо це передбачає за наявності там втрати територіальної цілісності, лише загрози втрати територіальної цілісності введення воєнного стану. А ми маємо вже і введено, і в тому числі міжнародним прокурором Міжнародного кримінального суду було встановлено, коли відбулася військова агресія Росії щодо України, втрата територіальної цілісності, це Крим, частина Луганської і Донецької області. І чи рахуєте ви злочину бездіяльність, бо ви вказували, що держзрадою є корупція, а тут явні загрози національним інтересам, не введення воєнного стану. Бо саме введення воєнного стану, воно би створило нову умову, що у нас в Україні не буде повністю. Україна би не повинна нести будь-які зобов'язання по міжнародним розрахункам. Це норма міжнародного права. І саме це треба довести до простих людей. Бо всі, яка знаходяться в страху. І чому вам, я кажу, не заявлено цю, як ви себе позиціонуєте, з правником з трибуни Верховної Ради, якщо ви розумієте норму права? Дякую. Дивіться, ми просто мало не знайомі, і ви не знаєте, що саме я заявляв про введення, необхідність введення воєнного стану на засіданні комітету, який очолював Пашинський, назва безпеки і оборони, коли готувався до розгляду так званий закон про реінтеграцію. Саме я наполягав на тому, щоб і зачитував в залі правки щодо розриву дипломатичних відносин з Російською Федерацією. У мене близько 10 законопроєктів, які полягають в тому, щоб маркувати товари країни-агресора, щоб надати Верховній Раді право вводити санкції, якщо бездіє РНБО і президент. У мене дуже багато скажімо, законопроєктів, які дозволяють захистити Україну. Неведення воєнного стану. Значить, я веду програму «Громадська прокуратура». Це питання піднімалося на одному із розслідувань, в тому числі дії президента під час Іловайської трагедії. Коли він парад з військових показував всім, а в цей час зброя повинна була бути на лінії фронту рятувати наших людей. За моєю заявою відкрите кримінальне провадження проти президента України, проти Литвина, проти хто там був, Муженка тоді очолював за державну зраду під час цих подій. Ви можете дізнатися, у мене на сторінці це є. Далі не хотіли відкривати, я через суд це змусив робити, але моя позиція озвучена і справа є. Я підтримую вашу позицію, тому що неведення воєнного стану вказує на те, що у нас в країні внутрішній конфлікт. Більш того, я захищаю зараз дисертацію з юридичного права, і в мене якраз ця тема піднімається. Не можна змінювати Конституцію України в умовах воєнного стану. Навіть якщо не об'явлений воєнний стан, у нас є умови його, і ніхто не заперечується. Тому я не голосую зараз за жодну зміну до Конституції. І зараз навіть, от дуже болюче питання, зміна назви Дніпропетровської області. Я звідтіля, мені дуже хотілося поміняти, але я не можу проголосувати. Я легітимізую тоді внутрішній конфлікт, покажу, що у нас нема війни. От. Тому я вас підтримую, у мене дуже жорстка позиція по цьому. Я не знаю, у кого з депутатів ви не знайдете жорсткою. Але вирішення і перемога в війні – це однозначно ці дії, що ви сказали. Але з іншого боку, це і підняття соціального рівня життя населення, побороти корупцію, показати, що наш життя краще, щоб там бунти були, розумієте? І ніякому разі не давати жодної копійки окупанту.
як не кажуть, там український народ. Вибачте, згідно конвенції всіх окупант має забезпечувати. Я був в Курахово недавно, я стояв біля електромереж. Вони всі навантажені і йдуть туди. Я був в Турецькій, був в Авдіївці, я бачу, що твориться, розумієте? Що це все, нам кажуть, там блокада, блокада, там нічого, там все, що треба, там все працює. А їхнє вугілля, ви знаєте, через Росію заходив до нас, і є аналіз на Сумщині навіть цього якості вугілля, нас просто обманули, на жаль, поки що. У мене жорстка позиція, там зупиняти треба все, ніякої торгівлі, більш того, поступово треба заробітчан з Росії позабирати. І я, до речі, за Усика, ви чули, да? Не чули мою заяву? Що не можна було туди їздити, і мовчати, ні слова Україні не сказати, ні подякував навіть українського народу. І при цьому взяв 10 мільйонів доларів від Путіна і ні копійки не заплатив український бюджет. Ви розумієте, що? Оце такий у нас Крим кримський. А, всі по одному питанню, далі. Хто Вадим, не задавав? Да, хто ще не задавав, так. Да. Потім вже підемо по хорошу. За все хочу подякувати. Це дійсно перед нами депутат, у якого слова не розходяться з ділом. І це вже я бачив, і це було доказано ще в 2016 році. У мене таке питання. Ми вже визначили ще в 2016 році, що деякі реформи мають усі ознаки шахрайські, які проводить зараз наша влада. Як ви плануєте, да? Чи ви повернетесь до цього питання після того, як ви будете виправити президента? Щодо реформ? Да. Які мають ознаки шахрайські? Чи будете ви ще щось з цим робити? Знаєте, у будь-яких реформ має бути результат. Якщо результату немає, то, як ви кажете, вони всі шкода. Да. Якщо тільки шкода, то вони всі мають бути переглянуті і відрегульовані. Можливо, щось і було добре зроблено там по обороноздатності, все, але скільки Порошенко нагріває, вибачте, розкрадає на війні, це треба знати. У мене просто такі томи вже лежать цих справ. То воно все перекривається, оця вся корупція, навіть який би закон гарний не прийняли, його просто розтоптали або ще щось. Або знаєте, що роблять? Вноситься один законопроект, потім правки вихолостили, а вийшло таке, що непотріб повний. Оце про реінтеграцію Донбасу, так звану. Там вже нічого немає, розумієте? Абсолютно ніякої стратегії, нічого. Там тільки констатоване порушення конституційних прав людей. Тому що без введення воєнного стану не можна обмежувати людей на пересування, підприємську діяльність, нічого. І такі закони приймаються. Однозначна ревізія, я ще раз хочу сказати, я починаю з самого головного. Це те, щоб запрацював закон, невідворотність покарання за вчинений злочин, справедливість, щоб люди знали, куди їм звернутися за захистом. Я їжу по всій Україні, турбує це саме-саме більше. Тому що низькі пенсії – це результат тотального пограбування країни. Оце ми маємо зупинити, підняти соціальні стандарти. А економіка, в мене розуміння є. Ви ж почули, да? Я, в принципі, орієнтуюсь в цьому питанні. Але треба буде, щоб команда працювала абсолютно, от, скажімо, не від президента залежно. Президент втрутиться, коли побачить, що економічна реформа завдає шкоду, це порушує право людини, от тоді він втрутиться. А так має все вперед працювати. Шановні, залишається 10 хвилин. Я прошу спочатку тих, хто ще не задавав питання, у нас така домовленість по одному, а потім вже, пожалуйста, пане Петро. Петро Клименко, газета «Детектив», не буду повністю представлятися. Питання Верховної Ради. Ви розумієте, що якщо зараз на виборах президента оберуть непотрібну, тобто невигідну кандидатуру, я маю на увазі і вашу, то всі сили будуть кинуті на Верховну Раду, а те, що ми маємо зараз Верховною Радою, яка кишенькова і імпотентна, то вона ніяк не влаштовує, а от з чим ви будете робити? Після перемоги, тому що одразу ж процес вже пішов. Формування власної політичної партії і захід в парламент. І знайти ще потенційних союзників, з ким можна працювати. Я вже сказав це на початку, ми просто трошки підійшли. Да. Да. Але наводити лад через контрольовану систему Служби безпеки України, тому що змінити кадри і наводити лад. Тому що НАБУ, воно проамериканське, воно воно взагалі ніяке. Але американці можуть те сказати, і вони будуть робити все, що завгодно. МВС, ви знаєте з ким. От скажуть вони, от Луценко навіть, генпрокурор, скаже, а я не піду з посади. І що будемо робити тоді? Нічого.
Ні, ми будемо робити. Ми будемо вважати його державним зрадником, і Служба безпеки пропрацює по ним так, що його потім відсторонять уже на ухвали слідчого судді. Розумієте, є механізми, я ж в цьому в кримінальному процесі багато років, я вже собі напрацював. І команда формується непогана, знаєте, які люди, які можуть це втілити. Але коли вони побачать силу, вже буде зовсім інше. Коли ти беззубий, знаєте, президент, то це буде дійсно, якщо ви кажете, буде турбулентно все. Ну, зробимо сильно все, красиво. Пане Володимире, будь ласка, ви що не задавали? Володимир Тетерок, народна ініціатива. Пане Віталію, ви просто як з язика зняли, торкнулося питання НАБУ, САП і інших корупційних органів. Взагалі, наскільки вони потрібні і чи не здається вам, що у такий спосіб створюється правова структура для успішного здійснення зовнішнього управління, оскільки ми бачимо ці скандали, тобто ми розуміємо, що людей набирають не з Марсу, людей все одно з нашої грішної землі набираються з усіма гріхами, от, то чи не час прийшов дійсно переосмислити, почати вести самостійну політику, а не плодити ці так звані антикорупційні органи? Дякую. Ну, абсолютно вірно ви кажете. Такого рівня корупції, як зараз, ну, я не пам'ятаю просто ніколи. Можливо, воно більше приховано було, але зараз, ну, просто очевидно, цинічно, нахабно, розумієте? І НАБУ, САП абсолютно на це не звертають уваги. Я виграв уже у НАБУ 60 справ, тому що вони відмовляються реєструвати злочини топ-керівництва країни. У мене 9 справ по Порошенку, 7 справ по Луценку і десь 5-6 по Гройсману. Це кримінал, за який вони мають сидіти по 20 років. Жодних слідчих дій, нічого не відбувається. Розумієте, цей орган не потрібний. Більш того, він неконституційний. Я думаю, що зробити подання в Конституційний суд, вони просто скасують цей закон, і 2 мільярди гривень ми зекономимо, а перерозподілити, зміни зробити і все. І буде працювати все краще набагато. Розумієте, шоу, вони ж роблять не те, щоб засудити корупціонера або зупинити корупційні оборудки. Вони вербують людей. От чим вони займаються зараз. У мене є інструкція, я її зачитую Верховної Ради детективам, як їх американці навчили. Що треба створити ДТП, жінка молода з чоловіком, потім запросити в ресторан. Там, значить, щоб сфотографували, можливо, секс, можливо, коли багато, то багато дівчат ще запросить. І ви розумієте, це ж не для того, щоб потім матеріали в суд передати. Це для того, щоб шантажувати людину, він ставав їхнім агентом, а далі вже буде, знаєте, це вже зовнішнє управління. Далі з посольства США скажуть, так, ми хочемо вирішити питання в Нацбанку, ми хочемо там вирішити. Я вважаю, що це не можна робити. Тому я не довіряю цьому органу. Можливо, якщо б був нормальний керівник, запрацювало б. Ну, з таким, ну, вибачте. Сидить до му-му-му. Мені, до речі, зараз, я чому коротко зустрічі закінчують, я хочу ж поїхати по НАБУ, задати йому запитання. Він же ж там з такого, ну, у мене там папка вся, мені зараз комітет розглядає Ситника. Я хотів би зараз дуже встигнути. Так, а, шановні, хто ще не задавав питання? По другому кругу пішли, так? Скажіть, будь ласка, я розумію, що зараз немає часу. 4 хвилини. Я розумію, що ви дійсно хотіли цю хорошо, у кожного своє хорошо, у кожного своє. Де і коли ви зможете дійсно відповідати на питання, що таке хорошо для вас, що ви хочете зробити конкретно? Тому що просто в мільйон. Тому що те, що ви говорите, я з вами повністю согласен, треба говорити, що зробити. Як зробити, коли узнаємо. Ну, дивіться, в будь-якому випадку, як зробити, що я вам сказав. В принципі, я все розповів, все. Як це програма? Програма ще, вона, я попередню програму, коли балотувався, хотів праймери з Укропу брати участь, я її оприлюднив. Я просто зараз хотів її, чому не оприлюднюю, тому що долучаються нові члени команди, кожен носить свої якісь внесок. Я зараз її оприлюдню, а воно буде змінитися через півтора місяця. Я думаю, що десь на грудень місяць ми вийдемо вже з якоюсь пропозицією після сформування особливо силової команди. От мені це саме цікаво. Тому що якщо люди побачать, що ти немає на кого спертися, то як ти будеш право забезпечувати? Всі мають бачити, що у тебе сильні люди. Шановні, давайте... Ну, пропозиції, звісно, да, збирання. Да. Зараз Олексій, Сергій, Володимир. І закриваємо питання. Година закінчується. Пане Віталію, чому ви вийшли з Укропу? І чи не тому, що результати праймеріс були відомі заздалегідь? Я жалкую, що пан Кудусов, він пішов і не почув це запитання. Чи не тому ви вийшли з Укропу, що результати праймеріс не були відомі? Ми відійшли йому на Фейсбук. Да, ну я не хотів би погано казати про колишніх партійців. У мене інше бачення ситуації. Я хочу активних, наступальних,
реформістських таких дій, розумієте? От в партії я, мене стримувало це. Я, ви, якщо ви побачите мої заяви, мої виступи і інших однопартійців, то ви, я як біла ворона був, розумієте? Воно був природний процес. Я відчув, що дійсно мені треба самостійно йти в політику. Нарешті я почув, відчув, значить, підтримку в регіонах, я поїхав до людей, і воно якось мене зарядило, це все. Я вирішив, що треба йти. Настав час. Далі вже буде пізно, розумієте? Коли ти в цій команді будеш грати, і воно потім невідомо куди піде, ти будеш нести відповідальність за це спільно. Я хочу відповідати за, ну, за своє бачення, за свою команду і мати можливість це робити. Сергій, ви ще питання по своєму. Ви заявили щодо наявності Держради в діяльності президента. Чому вам не ініційована процедура імпічменту в порядку вимог статті 111 Конституції України та не поставлено на голосування дві постанови, які визначають такі спеціальні спічі, спеціальний прокурор ТСК по Держзраді? Ну, я вам також хотів повернутися, ви мало мене знаєте, просто мій підпис стоїть за під імпічментом, там 60 чимось депутатів підписалося. На жаль, цього недостатньо за діючим законом, щоб розпочати процедуру імпічмента. Щодо ініціації або поставити на голосування постанову. Ніхто нічого, один депутат не поставить. Поки по Рубію не позвонить хтось з Порошенка Банкової, все, весь пакет оцей узгоджується на Банковій. Нема парламенту, знаєте, от я опозиційний депутат, я нічого не можу там зробити. Це ганьба, що вони просто навмисно не приймають закон про тимчасові слідчі комісії, про статус опозиції, нічого не приймається. Більш того, створюють зараз ситуацію, коли нема реальної більшості, не вводять сенсорну кнопку, яка вже є там, ви ж знаєте, і запустить там декілька днів. Для того, щоб ви ж зразу побачите, що це фікція, що нема зовсім голосів. Зараз кнопкодавство поширене таким темпом уже, як я не знаю, що, як за Януковича практично. Тому, на жаль, мої ініціативи не знаходять поки що можливості в реалізації, але за імпічмент я виступив. Пане Володимире, да. І будемо завершувати. На відміну від Сергія, я слідкую за вашою діяльністю, дякую. Я представляю Українську військову організацію «Спас-23». І мені імпонує позиція і по введенню військового стану, і по відношенню до котлів Іловайська і так далі. Але питання сьогоднішнього дня. Ось сьогодні в СМІ мусується дуже активно така пропозиція про ліквідацію НАК «Нафтогаз». У мене до вас таке питання. А що ж ми тоді будемо робити з паном Фіртушем, Тимошенко, Бойко? Навіть з Бакаєм, де ми візьмемо всі ті матеріали, що вони не за 27 років накрали, і де це все дінеться, якщо буде знищений, тобто ліквідований, збанкрутівший НАК «Нафтогаз»? Ну, я, можливо, не такий фахівець в цій сфері, але я так розумію, заяви Тимошенко з цього приводу лунали таким чином. І, в принципі, вони слушні, що «Нафтогаз» як верхня надструктура. Є внутрішня компанія «Укргазвидобування», яка видобуває це все. Ну так, да, дає. Є, ну це да, по газу там. От, вона може напряму укласти договори з оцими облгазами. Але от, я хотів би розглянути взагалі демонополізацію ринка. Чому? Тому що, скажімо, в Австралії, коли я жив, людина на кухні мала газ, але могла укласти угоду з 4 різними постачальниками. От як це працює? Я думаю, газ один, але умови різні по договорам. От відкрити ринок, дати демонополізацію. Ну так, да. Ну, це значить от те ж саме, є закон, не працює. А по Фірташам я вже сказав, піднімати питання, як ви це все отримали, і демонополізовувати. Ну, я так розумію, майно ж все рівно залишається в певних моментах державне. Це вони якісь там речі собі на себе забрали. Да, да, да. Я думаю, що треба демонополізовувати однозначно. Ну, зробимо. Да. Є така думка, що багато приватизованих підприємств були порушення в чому? В тому, що умови приватизації, які вони на себе брали, не були виконані. І це стосується не лише малих, а й дуже великих комплексів. Чи може бути це підставою для у разі доведення правового таких фактів, що вони не виконані умови приватизації, для реприватизації? Ну,
мені здається, з самого початку це почав це питання, я сказав, що так, у них не тільки там умови, у них інвестиційні і соціальні зобов'язання. Ще по тарифам це все. В тариф входило, значить, оновлення мереж, вони це не оновлювали. Це теж треба передивитися. Однозначно, і а чому ні? Треба виставити свої претензії. Держава має взяти все під свій контроль. Більш того, я дивився фільм, ну і ви, можливо, «Картковий будинок». Ви дивилися? Коли один із олігархів місцевих, там, президенту США, сказав, блекаут зробив, виключив рубільник просто, знаєте, за те, що посварилися, і не буде світла. Я вважаю, треба мати закон введення швидкого введення безпосереднього державного управління на певний період часу для запобігання технологічним катастрофам. Вони будуть просто не зможуть це зробити. Одразу буде спецназ, одразу заходить менеджмент, з'ясували де що, і включили, і поїхали. Розумієте, що це страшні речі. Росіянам віддали трубу газову магістральну на обслуговування. Вони в будь-який момент запустили туди якусь вибухівку, порвали нам всю систему. Як це може бути взагалі? Це економічно, я вважаю, це безпекою треба займатися на дуже серйозному рівні. Служба безпеки у нас абсолютно не працює. Хоча вона мала б забезпечити це. Я вибачаюсь, мені зараз треба ще їхати на комітет, я може встигну йому задати свої питання. Там. Да. Давайте подякуємо пану Віталію. Дякуємо. І як завжди, ми кожному кандидату президенти пропонуємо на наступному тижні. Ми збираємо всі питання, які до нас надійдуть, і годину, але в студії, відповісти саме на ці питання. Я спробую. Дякую вам. Всім дякую. Далі працюємо. Приглашайте добровольців.